23 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили 2 кацапські керовані авіаційні ракети Х-59 та 4 безпілотні літальні апарати різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, район зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, зенітно-ракетний комплекс та 2 склади пально-мастильних матеріалів рашистів. Гучний вибух пролунав у тимчасово окупованому кацапами Мелітополі. Повідомляють про постраждалого поліцая-колаборанта. Неспокійно на території рашистського рейху. В Ярославлі на території моторного заводу сталась пожежа. Постскриптум. Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Через значні втрати, які окупанти зазнають щодня, рашистами прийнято рішення щодо збільшення кількості ліжко-місць у наявних шпиталях, що функціонують на тимчасово захопленій території Луганської області. Зокрема, у населеному пункті Троїцьке кількість ліжко-місць військового шпиталю збільшено удвічі – з 200 до 400. В той же час всіх поранених особин офіцерського складу було евакуйовано гелікоптерами на територію Рашистської Федерації в період з 17 по 18 березня 2023 року. Відзначається збільшення смертності серед поранених рашистських загарбників в період з 17 по 21 березня 2023 року у зв'язку зі збільшенням кількості отриманих важких поранень та неякісним медичним забезпеченням, зокрема через непрофесійний медичний персонал.